І, власне, хочу також нагадати про корупціонерів або людей-політиків, які були звинувачені в Україні в корупції високих чиновників. Отже, Юхим Звягільський в 94-му році, виконуючий обов'язки прем'єр-міністра України, збитки оцінювалися в 5 мільйонів доларів. Звягільський 2 роки змушений був переховуватися в Ізраїлі. Завтра, я так розумію, він буде відкривати Верховну Раду України нову. Павло Лазаренко, екс-прем'єр-міністр України, втік до Сполучених Штатів за панамським паспортом. 250 мільйонів доларів знайдено на рахунках. Уже сьогодні повідомлення, що 100 мільйонів доларів розділять між собою Антигуа та Сполучені Штати Америки. Ну, принаймні, є така інформація, з'явилася, да? Ігор Зварич, колишній голова Львівського апеляційного адмінсуду, 1 мільйон доларів знайдено під час обшуків, сказав, що назасівав. Володимир Галицький, екс-голова Держслужби зайнятості, 7,5 мільйонів знайдено в банківських скриньках, але справа так і не доведена, невідомо, чи це його власні кошти були, і чому, власне, ну, справа не доведена до завершення була. І наскільки я знаю, що, здається, він в СІЗО помер влітку цього року, якщо не помиляюсь, так? Василь Волга, колишній голова Держфінпослуг, 500 тисяч доларів хабар йому приписували. Ну і Петро Мельник, 120 тисяч гривень хабар, це колишній ректор Національного університету Державної податкової служби, тікав в Сполучені Штати Америки, зняв електронний браслет, потім повернувся. Зараз каже, що його насправді неправильно висунули йому звинувачення, він жодним чином не причетний до корупції. Ну от такі корупціонери в нас були.